отримали 3 перемоги над містом Житомир. Житомирської області ми зіграли 3-0. Вінницю ми виграли 2-1, і місто Чернігів теж 2-1. В сумі ми отримали 7 очок, і серед 13 команд до фінального туру ми війшли в шестірку кращих команд з першого місця. Фінальний тур в нас відбудеться з 21 по 24 квітня. Місто ще визначається, але дуже приємно, що наша команда займає найкращу позицію, найбільше очок отримала.